Він попросив своїх заступників піти, обіцяє велике очищення в лавах прокуратури. Юрій Луценко дав першу і велику прес-конференцію про плани і завдання, що стоять перед відомством, він розповів журналістам. І з нами наживо Борис Сачалко. Борисе, розповідає, з чого почне Луценко свої реформи. Добрий вечір, Віто. Наступ на організоване злочинне угруповання і повне оновлення прокуратури. Про це сьогодні заявив Юрій Луценко. Говорив він досить багато. Прес-конференція тривала 2 години. Оголосив він на прес-конференції і нові обличчя у Генеральній прокуратурі. Втім, про них трошечки пізніше. Для початку я розповім трохи, що саме зміниться. Ну, по-перше, районні прокурори, готуйтеся, тому що на вас очікує чергова перевірка. Власне, процес оновлення прокуратури Юрій Луценко планує розпочати саме з районного рівня. Це означає, що буде переглянуто рішення по призначенню регіональних та місцевих прокурорів. І знизу хочу наповнити місцеву прокуратуру юристами, які не працювали у Генеральній прокуратурі. Я не припускаю для себе, щоб із 3388 кандидатів ззовні, які балотувалися на конкурсах місцеву прокуратуру, дійшло до посад аж 2. Очищення буде не лише на районних рівнях. Заяви на звільнення Луценко попросив написати свого першого заступника Юрія Севрука. Він активно виступав проти призначення Луценка. В списку разом із Севруком також заступник Роман Говда та Олег Залізко. Окрім цього, в ГПУ створюється низка структур, які слідкуватимуть за прокурорською чесністю. Вже от-от має запрацювати робоча група під керівництвом Петра Шкутяка. Він громадський активіст, був на фронті, тяжко поранений. Тепер він перевірятиме прокурорів, чи живуть вони на свої гроші. Юрій Луценко звернувся до українців надавати Шкутяку будь-які докази, вимоги хабарів з боку прокурорів. Впевнений, що саме ця людина має символізувати приход нових порядків у Генеральну прокуратуру. Хто має аудіо або відеозапис будь-яких незаконних вимог працівників прокуратури або інших силових структур, надали про це матеріали до департаменту і робочої групи, яку очолює Петро Шкутяк. Маю на увазі кінець прокурорських криш. Разом із Шкутяком за прокурорською чесністю буде слідкувати спеціальна інспекція по протидії корупції. І має очолити американець українського походження. Відбір членів цієї комісії розпочнеться вже в липні. Окрім того, аби справи розслідувалися швидше, в ГПУ з'явилося 3 нових департаменти. Це департамент, який розслідуватиме справи проти майданівців, і 2 департаменти, які займатимуться економічними злочинами. Я хотів би звернутися до українського бізнесу. Я очікую заяви про відбирання бізнес-активів будь-якого бізнес-структури і часів Януковича, якщо це відбувається, то й сьогодні. Мета слідства – це наступальна позиція по пред'явленню звинувачення високопосадовцям з обов'язковим реалізацією справи про створення владного злочинного угрупування часів Януковича. Хто ж буде радити Луценкові, що і як реформувати? Заступником Луценка став нардеп і представник Народного фронту Дмитро Сторожук. Заступницею з питань реформ стала Валентина Теличенко, це адвокат родини Гонгадзе. З'явився також заступник з міжнародних питань, це Євген Єнін. Часу для реформування прокуратури Луценко відвів собі небагато, 2 роки. Віто? Борю, дякую тобі. Це був Борис Сачалко і гучні заяви Луценка.